Ну що, спробуємо перша проба оливкової олії. Я вам наливаю це навіть втричі більше, але попробуйте. Так. Вона буде така гостренька, вона має... Добре, не підказую. Чим вона пахне? Тут і перець. Мені здається, що я прямо чувствую помідор. Боже, прелість яка. А з бутилки понюхайте. Ой, Боже, і лимончиком, і помідорчиком. Дуже, вона жирна, правда, плотна. Лимончик, помідорчик і перець навіть відчуваю. Яка вона, водяниста чи масляниста? Масляниста. Хороша. Смакуйте. Запивайте правильну воду.